Вашингтон сподівається, що Китай здатний вплинути на свого східного сусіда – Північну Корею, яка пригрозила ядерною атакою США та Південній Кореї. Китай зацікавлений, щоб на Корейському півострові зберігалася стабільність. А це можна досягти, лише зупинивши розвиток ядерної програми Північної Кореї. Хоча Китай підтримав резолюцію ООН щодо накладення на Північну Корею додаткових санкцій, лідери цієї країни вважають, що це не найкращий шлях. Єдиний вірний шлях розв'язати це питання – запровадити комплексний підхід та детально розглянути позиції усіх сторін шляхом діалогу. Аналітик Інституту Катона Джастін Логан вважає, що міжнародна спільнота мусить дати Китаю кращі стимули, щоб той підтримав жорсткіші санкції проти Північної Кореї. Один з них – це зменшення військової присутності США у Південній Кореї. Вони дуже занепокоєні, що дві Кореї можуть об'єднатися. Для Китаю це означатиме збільшення кількості американських військових частин на їхньому кордоні. Це військова проблема, яку Китай вважає важливою. Але Північна Корея, що має ядерну зброю, становить загрозу і для Китаю, вважають експерти. Китай мусить діяти у цій ситуації обережно, інакше Північна Корея стане загрозою для Китаю. Хен говорить, що все більш непередбачувана Північна Корея штовхає Китай ближче до США, незважаючи на різницю в поглядах щодо інших проблем, зокрема у Південно-Китайському морі. Ми бачимо, що китайці розуміють, їхні національні інтереси, їхня безпека наражатимуться на ризик, якщо Північна Корея продовжуватиме робити те, що робить зараз. Американські офіційні особи говорять, що вони не будуть ігнорувати розвиток ядерного арсеналу Північною Кореєю, який може становити загрозу США. Натомість адміністрація Барака Обами пропонує Північній Кореї допомогти розвинути їхню економіку та нагодувати народ в обмін на дотримання лідерами цієї країни власних обіцянок та міжнародних угод. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».